Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чечко. У Кременці відкрили центр реабілітації для дітей і молоді з інвалідністю. Це перший пілотний проект громадської організації «Товариство батьків дітей з інвалідністю «Зоря надії». Там будуть проходити реабілітацію майже 200 осіб. Богдана Сарабун розповість більше. Це вулиця Дубенська, 21 у Кременці. У приміщенні за моєю спиною відкрили перший на Тернопільщині реабілітаційний центр для дітей з інвалідністю за кошти волонтерів. О 10:30 урочисто відкрили реабілітаційний центр. За словами керівника товариства батьків дітей з інвалідністю «Зоря надії» Алли Андрущук, над проектом працювали понад 5 років. Тут є 4 кімнати. Тут працюють педагоги, там працює реабілітолог і масажист. І ми хочемо працювати по польській системі освіти одночасно. Група дітей, з якими будуть займатися кілька фахівців. Педагоги, реабілітологи, масажисти, соціальний педагог. Ось в такому комплексі ми будемо працювати. На сьогоднішній день у нас є 2 групи діток, самих тяжких. Це приблизно коло 20 дітей, з якими ми вже працюємо. А на протязі літа була фаховець з Німеччини, реабілітолог. 100 дітей, з якими ми працювали в цьому центрі. Єдиний на Тернопільщині перший пілотний проект громадської організації, тому що від держави таких коштів ми ще не отримали, ні від місцевих. Таких просто, щоб на роботу. Я думаю, що це буде в майбутньому, а це все волонтери. Люди з великим серцем, які допомагають в цій справі. Я хочу сказати, таких людей є дуже багато, педагоги, ось ці люди просто долучаються безкоштовно. Щодня приходять для того, щоб допомогти. Ціла машина медицинська, ліжка, 27 ліжок, кушетки. Є потреба в забезпеченні гуманітарною допомогою дітей і дітей з особливими потребами. Тому маємо вже друзів за кордону, як з Америки, так і з Європи. І вони надають нам допомогу, вантажі, які приходять до нас. І так як для нас прийшло таке обладнання, тому ми звернулися до організації, кому потрібно. І Алла Миколаївна відгукнулася для того, щоб цей тренажер забрати. І там, відповідно, і медичні ліжка, і там тренажер, який є всередині, стоять. На урочистому відкритті побували представник Червоного Хреста Німеччини Петер Марк і представник Червоного Хреста Польщі Адам Фомаль. Ми познайомилися тут з декількома клініками, санаторієм. І це дуже добре, що ми самі це побачили, які потреби мають люди, щоб там, в Німеччині, якось ми змогли організувати допомогу цим закладам. Разом з Тернопільським центром ЮНЕСКО намагаємося допомагати лікарням і різним осередкам, які тільки є. Намагаємося знайти зв'язки і спонсорів. То є благородна праця, і ми намагаємося то робити. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини. Перший заступник начальника обласної служби автомобільних доріг Володимир Хемій прокоментував акцію протесту, яка сьогодні відбулась у Теребовлі. Там, за словами учасниці акції Оксани Мулик-Стадник, люди протестували проти асфальтування дороги замість старої бруківки. От наша позиція. Ми робимо повністю нову дорогу, таку, як ми зробили на Львів, таку, як ми зробили на Хмельні, на Підволочиську. Їм таке не підходить. Чому не підходить? Не підходить в простому тільки варіанті, тому що вони хочуть бруківку. Ця бруківка, яка зараз існує на сьогоднішній день, вона, по-перше, вона вже не годиться для дороги, магістральної дороги на нинішній час, при нинішній нагрузках. Цей транспорт йде через місто Теребовлю по центральній вулиці. І такий варіант нам не підходить, що ми цю бруківку назад переставляли. Це раз. По-друге, бруківку зараз пізно перекладати, це вже жовтий місяць, це вже зима наносить. Я предложив їм конкретний варіант. Давайте ми зробимо таким варіантом, як ми робимо всі дороги. 800 метрів через місто зробимо розмітку, світлофорні об'єкти є, значить, поновимо пішохідні переходи, треба додати, додавимо, питань нема. Їх такий варіант не влаштовує. Ми на тому розійшлися, значить, що я зняв такий от полоску бруківки, зняв, значить, я її завтрашнього дня кидаю підрядника, вони її ставлять на місце, забираю техніку і побачимо. –
Волонтери Тернопільського благодійного фонду «Карітас» відвідали обласний хоспіс для людей похилого віку та важкохворих. Вони привезли для пацієнтів закладу 28 гігієнічних наборів. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Це єдиний на Тернопільщині хоспіс, який знаходиться у селі Плотича Тернопільського району. Функціонує він уже 2,5 роки. Сьогодні тут проживають і проходять лікування 28 осіб. Сьогодні до підопічних хоспісу вперше завітали волонтери Тернопільського благодійного фонду «Карітас» з отцем Андрієм Марчуком. Кожного року ми робили, акцентуючи увагу цей день на наших підопічних стареньких осіб, які є в проєкті «Домашня опіка». Але цього року ми вирішили за спільною співпрацею і за дозволом головного лікаря пана Андрія Паламарчука бути тут, у хоспісі, в Плотичі. Найперше ми хочемо заакцентувати увагу не на наборах, які ми принесли, але ми самі прийшли. Бо важливість є присутність людини біля того, хто є немічний чи хворий. Також ми з собою мали нагоду привезти і набори гігієни, засоби гігієни, які ми роздали кожному, хто тут перебуває в цьому хоспісному закладі. Іван Миколайович Заворотний родом з Новосілки під Гаєцького району. Йому 64 роки, має 2 синів. До хоспісу потрапив півроку тому. Потрапив так, що захворів дітей. Коло себе нема. Один син на півдні Миколаївській області, другий є десь так само. Старший син так що в Миколаївській області мені допомагає. Матеріально маю на увазі, так нічого не поможе, а матеріально мені допомагає. Добре, я йому завдячу. Без опіки рідних залишилась Стефанія Васильівна Піндюр. Їй виповнилося 84. Так нічого, та що ж можна сказати? Добре, ходять, чисто. Та так нічого би було, земно тепер, бо вікна дуже не здали, земно. Головний лікар хоспісу Андрій Паламарчук розповідає, сьогодні заклад потребує ремонту та реконструкції внутрішніх приміщень. Найбільша потреба сьогодні – це приведення побутових умов перебування наших пацієнтів у стінах нашого закладу, тобто проведення внутрішніх реконструкцій і ремонтів. Перші кроки для цього зроблені. Минулого року коштами Фонду регіонального розвитку, а також Тернопільської обласної ради здійснено перекриття даху будівлі, що дозволить в подальшому проводити вже власне самі внутрішні роботи і вийти на той належний рівень, який ми вважаємо за потрібне. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Сьогодні у Тернополі 6 людей нагородили орденом за спасіння життя. Серед них лікарі та науковці в галузі медицини, волонтери Червоного Хреста з Німеччини, учасник АТО і рятувальник. 6-та церемонія вручення орденів відбулася в Тернопільській університетській лікарні. Цей орден був заснований 3 роки тому і призначений для тих людей, які своєю працею або своїм героїзмом врятували життя багатьох інших людей. Тобто, в першу чергу, це військові медики, крім того, сюди також ходять ті люди, винаходи яких посприяли врятуванню життя, тобто і науковці, також сюди включаються останнім часом рятувальники з служби надзвичайних ситуацій і інші люди, ті, яка професія зв'язана з рятуванням життя, але не тільки ті, хто цим займається професійно, але також і ті люди, які пожертвували своїм життям або ризикували своїм життям заради порятунку інших людей. Зазначу, орден за спасіння життя вручають із 2015-го двічі на рік – 15 березня і 1 жовтня – у дні вшанування пам'яті лікаря та науковця Леоніда Ковальчука. І на цьому миті у мене все. Наступне інформаційне оновлення на каналі ТТБ дивіться о 19-й годині. Залишайтесь з нами, аби не пропустити.